Надходження коштів від казначейства сприяло тому, що підготовчий шлях у ремонтній роботи під асфальтування по Великій Бердичівській нарешті закінчились. І розпочались капітальні роботи по укладанню нового асфальтного покриття товщиною 5 см. Розроблено графік відповідний на всей будівельний, літній будівельний сезон. І в залежності від того, як проходять кошти, ми його можемо коригувати. Через те, що вулицю Бердичівську неможливо було приступити без повного фінансування. Для того, щоб це було зробити максимально в короткий термін. Пересічні громадяни не приховують свої позитивні емоції від того, що в місті розпочато наведення ладу. Та радять все ж таки побільше думати про громаду міста. Адже перебій роботи тролейбусно-транспортного сполучення на даному участку надав немалих труднощів для пасажирів. Емоції позитивні, в тому разі, що відновлюються, але можна це робити в нічний час, коли нема транспорту і нема пішоходів. От і все. А емоції позитивні. Натомість фахівці мають свою думку з цього приводу. Вночі, кажуть, темно, і асфальт, подумайте, асфальт теж чорний. То горби будуть, і не видно, і освітлення погане для таких робіт. Є надія, що й інші вулиці обласного центру будуть відремонтовані. Для цього необхідно, аби відбулось своєчасне фінансування таких витрат задля комфорту сотень тисяч жителів Житомира.